Чому летить гілля? Сьогодні у центрі Сум містяни чули гул бензопил. Біля одного із ресторанів пиляли дерева. Місцеві кинулися телефонувати до нас на гарячу лінію та до поліції. Що насправді відбулося? Версії сторін на місці події слухали наші журналісти. На гарячу лінію СТС обрушився шквал дзвінків. Сумчани обурюються просто в центрі Сум. Серед біла дня пиляли дерева. Показувати обличчя місцеві бояться, бо не хочуть переслідувань. Всім по барабану. Полдня пилять дерев'я, нікому ніфіга не треба. Все. Розслідувати інцидент починаємо разом із інспекторами патрульної поліції. З'ясовується, що пиляли не дерева цілком, а гілки. На відео, яке ми маємо у розпорядженні, видно, зрізані гілки досить масивні. Можливо, це і справді була так звана санітарна вирубка. Та чому ж вона припала саме на період облаштування тут літнього майданчика? У ресторані пояснюють все це несприятливою погодою. Но если бы мы специально спиливали ветки под летний майданчик, то мы бы это сделали, наверное, до того, как начали монтировать майданчик. А так, сами понимаете, что это все в процессе, просто совпадение. Вы же видите, какая погода. Патрульні після декількох хвилин з'ясування ситуації виносять свій вердикт. Офіційне бумажне письменне розрішення має бути в тому випадку, якщо спилюється повністю цілком дерево. На ветки цього не потрібно. Підтверджують це і в департаменті інфраструктури і додають про те, що фахівці будуть пиляти дерева, знали, і порушень у цій ситуації немає. Такі роботи, як були сьогодні, на них не потрібні жодні документи? Значить, чинним законодавством не передбачено оформлення документації на санітарне обрізування гілок дерев. Останнім часом проблема вирубки дерев у містах гостро постає у різних куточках України. Незаконні вирубки для звільнення територій під забудову нещодавно фіксували у Дніпропетровську та Кіровограді. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко, Олександр Сорбат. Новини СТС.